Що ти смієшся? Декілька сотень тисяч гривень, то тобі вистачить, я думаю, не тільки на піцу. Або на курси зміни профорієнтації. Думаю, а що як почати займатися зйомками чи продакшеном дорослого кіно? Як ти витрачав мільйони, ти пам'ятаєш дуже добре. Отак. Беззаботно. 70% заробітків українські музиканти отримують саме з концертів, тому чи гроші заробляються важко. Три речі, які потрібно в Україні змінити, щоб стало жити краще. Як ти думаєш? Я буду на твою мислити думку. Дуже приземлено. Дороги. Так. Дороги. І ще раз дороги. Наступна пісня для мене теж дуже дорога, я тобі хочу сказати. Перших своїх 27 кеме в Голосіївському лісі я зробив під неї та під смски до Бога. Локдаун не закриє наші серця для чудової музики. Маски не змусять мовчати талановитих співаків. Пандемія відступить під натиском нашого гарного настрою і віри в найкраще. Промуз наживо. Мультимедійні, живі та найщиріші виступи наших молодих виконавців та музикантів. Дивись, слухай і підтримуй улюбленців. Промуз наживо. Що неділі о 13:00 на всіх екранах і у всіх ефірах телеканалу «Київ» та радіо «Київ 98 FM». Вітаю, кияни! Традиційно на «Київ-ФМ» та на телеканалі «Київ», на нашому YouTube-каналі та у Facebook абсолютно наживо ви дивитесь і слухаєте музикантів, які приходять до нас. Момент, коли локдауни, карантини і усілякі обмеження, ми, власне, не обмежуємо вас у хорошій музиці, яка лунає тут в акустичній версії. І сьогодні до нас на «Київ-ФМ» завітав гурт «Фіолет» і його, власне, найголовніша людина – це Сергій Мартинюк. Привіт! Тобі. Доброго ранку. Доброго. Ну, для артиста 13-та година – це ранок, я так розумію. Так, абсолютно. Оскільки ти засинаєш? Та по-різному, в 3-й, 4-й ранку. Ну то тоді вже майже добрий вечір для так. тебе. Що ж, власне, сьогодні ми будемо грати та співати абсолютно наживо. Сьогодні ми будемо, друзі, я нагадую, збирати гроші для музикантів, як би це не звучало, але все-таки ви маєте чудову можливість заплатити за живий виступ, скільки вам не шкода. Картку, до речі, можете зараз показати на екрані. Саме сюди для підтримки наших музикантів, які також, як і більшість з нас, власне, дуже складно працюють і цієї роботи все менше і менше, на жаль. До речі, Сергій, про роботу. Її менше стало? Чи, я знаю, у тебе був нещодавно тур навіть невеличкий? Проїхав. Ми його почали так. з Романом, але після 3 концертів змушені були решту 11 на кінець травня, початок червня перенести. Само собою зрозуміло, через які причини. І, звісно, що роботи поменшало. Скільки тим, хто міст перекваліфікувався в таксисти, ага, кур'єри, то, звісно, роботи побільшало. Але тим, хто вирішив вперто гнути свою лінію і далі займатися музикою. Це ти. Я і мої колеги. Так. Ми чекаємо кращих часів, але намагаємося весь цей час не сидіти на місці, щось робити. Скільки міст ти об'їхав, починаючи цей тур? 3 ми встигли об'їхати. Грошеня трошки заробив, отак чесно? Трошки. Ну, все-таки на піцу тобі ввечері вистачить. Навіть мінімум на піцу вистачило, так. Добре. Давай відразу почнемо з пісні. Що буде за пісня? Про що почнемо вона? Почнемо з позитивної пісні. Вона називається «Чокер». Вона з альбому «Аврора», першого столичного альбому «Фіолету» після uh-huh. нашого переїзду, зміни дислокації з Луцька на Київ. От з неї сьогодні, власне, і почнемо. Давай, будь ласка. Свободи, медаль за відвагу, пафосу, силікон, підтяжка бажань, скейтборди, мрій, Берлін, Варшава чи Прага, Іво Бобол, більш не герой музичних видань. Спорт як можливість, наука як ціль, не вірю, в руках журавель, синиці, статтю не руки мені б цілувати в неділю. Любові кінець, коли більше за неї не мру. Є-є-є-є, я мало маю, воно моє.
Я бачив ігнуту спину, вона конала. Бітмейкери пишуть не музику, знову хіт. Армія хейтерів смітить ютубом на твоєму каналі. Життя – це не свято, радше святковий бісквіт. Мої вихідні, твої будні, робочі, так склалось. Любовна пригода – це праця щоденна, окей. Ти знову лишила автограф у грудях не стало. Тебе у будинку без вікон, підлоги й дверей. Є-є-є-є. Я мало маю, та воно моє. Є-є-є-є. Давай зі мною у завтра. Є-є-є-є. Я мало маю, та воно моє. Є-є-є-є. Давай зі мною у завтра. Давай зі мною. Давай зі мною. Давай зі мною. Взяв паузу, пав з радарів. Мені вже за 30, тобі не дістати мене. Старе французьке кіно з П'єром Рішаром. Сніг за вікном, третій тиждень невпинно мене. Вертайся, твоєї свободи немає часу. Моєї самотності часу хоч греблю гати. Будемо просто гуляти в нулях, моя каса. Вертайся без тебе, не те й усе не туди. Є-є-є-є. Я мало маю, та воно моє. Є-є-є-є. Давай зі мною завтра. Є-є-є-є. Я мало маю, та гурт «Фіолет» сьогодні у нас на «Київ.ФМ» абсолютно наживо. І, власне, це акустичний концерт, друзі. Також ті, хто дивиться в даний момент телеканал «Київ», ви все це можете на власні очі ще й переглянути. Заходьте на наш YouTube-канал та на Facebook, де пряма трансляція. До речі, можна сьогодні заплатити за живий концерт. Покажіть, будь ласка, картку музикантів. Ви їм дуже допоможете, можливо, на нову пісню, можливо, на нову гітару. Ну, якщо ви скинете декілька... Що ти смієшся? Декілька сотень тисяч гривень, то тобі вистачить, я думаю, не тільки або, на пісню. Або на курси зміни профорієнтації. До речі, ось ти про це вже кажеш другий раз, і ми колись з тобою говорили ще за минулих локдаунів. А скажи мені, ти колись думав зайнятися чимось іншим? От були такі моменти, ти просинаєшся і кажеш, все, як задовбала ця музика, я вже не можу, не заробляю. Я ще займаюся літературою, десь трошки цим. Інколи прокидаюся зранку і думаю, а що, як почати займатися зйомками чи продакшеном дорослого кіно, або ще якісь... І такі, бути в головній ролі такого, ну, так? Зокрема, або виступати в якості режисера, продюсера, там, не знаю, кастинг-директора. Ну, слухай, думки непогані, я тобі хочу сказати, але мені здається, країна не дуже підходяща для цього. Пустує ніша. В Україні, так, ти правий. Та ніша пустує. Так, тут ніша просто на нулі, я тобі хочу сказати. Не треба скидати із шальок Терезів варіанти, що якась частина музикантів, ті, які вміють торгувати обличчями перед камерами, все-таки... Продовжить це робити, але в іншій галузі. Так, так. Так, ну, власне, далі, я так розумію, пісня буде про дівчисько. Любов. Да, про дівчисько. Це одна із тих, яка прийшла до тебе на кастинг. Ні. Ні? Ні, це зовсім інша історія. Це історія з нового матеріалу нашого, який ми записуватимемо, якщо все буде добре, вже цьогоріч, і восени видаватимемо.
пісню, яку ми презентували в карантинних умовах на різних онлайн-концертах, і ще в студійних записах нема. В принципі, як і низка інших пісень, які ми сьогодні ексклюзивно певною мірою для Київ ФМ заграємо. Тому дівчиську граємо. Давай. Дівчисько, в серці до фамі.
Дякую. Слухай, скільки ще, власне, матеріалу нового є, і я думаю, що, друзі, можна допомогти хлопцям його записати, зробити красиво, можна заплатити за сьогоднішній концерт, тож покажіть, будь ласка, ще раз картку, куди можна відправляти ваші кошти. Я це чого кажу, коли з людьми спілкуєшся, вони кажуть, та що там записали, вони пісні нашої купувати, знаєш, ніби це копійки. Скільки взагалі в середньому коштує в Україні записати пісню? Одну, повністю, з мастером, з усім. Від 700 до 1000 доларів, це середня ціна. Отака історія, плюс-мінус. Ну, якщо в альбомі 10-12 пісень, можна помножити цю суму. Порахувати так, все ще це. Ще додати промоцію, така пов'язана там з піарниками, з таргетингом і з багатьма іншими пунктами, то виходить чималенька сума. Я можу так порахувати. Без концертної діяльності, а як показує досвід, 70% заробітків українські музиканти отримують саме з концертів. Тому чи гроші заробляються важко. Ну, по-скромному альбомчик десь 10 тисяч баксів. Плюс-мінус так. От, після цього... А є ще 12 і 15. І 25, я знаю. І після цього люди кажуть, ну, та навіщо? Ну, там сидять собі і сидять, хай дома, вже заробили свої мільйони. А ти свій перший мільйон пам'ятаєш? Ну, хіба оті, які в 90-х були. Пам'ятаю, Жуйка 10 мільйонів коштував, ой, чи 10 тисяч. Як ти витрачав мільйони, ти пам'ятаєш дуже добре. Отак. Беззаботно. Так, ну, сьогодні, я думаю, ми зможемо все-таки хлопцям заробити перший мільйон, можливо, навіть хоч і гривень. Друзі, якщо ви постараєтеся, то будь ласка. Я нагадую, що на телеканалі Київ та на Київ.ФМ, тут абсолютно наживо, в ефірній студії Київ.ФМ, ми граємо, це гурт «Фіолет». Давай хлопців представимо, ми хоча їх знаємо, вони ходять до нас вже як до себе додому, але все-таки, нагадаємо. Роман Андрухів, гітара. Так. І Андрій Юськевич, ритм-секція. Кахон, малесенька тарілочка. Ми сьогодні вирішили, що ми візьмемо його штатним барабанщиком. Так, він тут частенько ось гостює, судячи з усього. Хай буде. Я думаю, ви частіше його бачите, ніж я останнім часом. Це точно. Ми знаєш, ми просто купили барабани, а грати нам нема кому. То, хай хто Андрій грається. Точно зможе заробити. Рухаємося далі. Давай, що за пісня? Нова пісня називається «Сам по собі». Теж з майбутнього, не записаного. Давайте, поки. Друзі, щоб записати цю пісню вже в нормальній якості, ось сюди хай капнуть зараз грошенята. Ми так хотіли змінити життя, але самі не могли змінитись. Ти не навчилась казати ні, я не повірив у той так. І буде все, але все не те. Ти ризикуєш життя пробитись, і скільки б нових тут не було, вона ж любила тебе, мудак, сам по собі. Може, вона колись скаже привіт, як справи, сам, let it be. Чи скучила ти за нами, чи скучила ти за нами? Та що ми нюхали, як книжки, та чи навчать вони нас, як жити? Ти серця вирвеш цю звичку, я нап'юсь свободою понад смак. І буде все, але все не те. Амур свій лук замінив на биту, і скільки б нових там не було, вона ж любила тебе, мудак. І не за очі брехливі втак, і не за щось, а за просто так. Сам по собі. Може вона колись скаже привіт, як справи, сам, let it be. Чи скучила ти за нами, чи скучила ти за нами? Пам'ять соло на саксофоні,
акордом джазовим зашкребе, і правда шльондрою раптом стане. Вона пробачила, бо сильніша, і де нагадує все про нас. Давно нема ні мене, ні тебе, і пустотою чужих обійм болить покинутих вулиць тиша. Напив свободою понад смак, вона ж любила тебе, ми так. Сам по собі, може вона колись скаже привіт, як справи. Сам, let it be. Чи скучила ти за нами, чи скучила ти за нами? Сам по собі, може вона колись скаже привіт, як справи. Сам, let it be. Чи скучила ти за нами, чи скучила ти за нами? Сам. Всім, хто слухає зараз Київ ФМ і дивиться телеканал Київ, я нагадую, що в гостях у нас гурт «Фіолет». Ми граємо абсолютно наживо сьогодні акустичний концерт. І, власне, я хочу також нагадати, що ми завжди можемо з вами допомогти нашим улюбленим артистам придбати, так би мовити, віртуальний квиток на все те, що ви бачите зараз, і допомогти їм, я в плані кажу, це зробити гарний музичний матеріал. Адже на все це потрібні гроші. Покажіть, будь ласка, картку на екрані, сюди можна відправляти ваші заощадження. Ощадження, друзі, скільки не шкода. Ну, а ми продовжуємо далі. Я зрозумів про доросле кіно. Це одна із тих професій, куди ти підеш, якщо, не дай то Боже, з музикою, хоча я сподіваюся, нічого не станеться. Але все-таки є в тебе якась божевільна мрія, пов'язана саме з музичною індустрією? Ну, я не кажу там взяти Греммі. Є якісь творчі мрії такі, типу там, щоб мати можливість умовно взяти всіх музикантів, навіть сім'ями, десь на рік-другий поїхати на якісь далекі тихоокеанські острови, і там рік-півтора в спокійному режимі на качумі писати новий матеріал, будучи відірваним від реалій українських, від звичних реалій інтер'єрів, вулиць і всього іншого. З усім багажем натхнення, яке несуть ті широти. От я про таке мрію. Так, але повертаєшся ти за 2 роки з цим багажем. Так. І найбільші, не знаю, ось ті майданчики, які ти хочеш зібрати. Ні, ну я не знаю. Є традиційна схема руху. Там Атлас, Стереоплаза, Палац спорту, НСК Олімпійський. От. Зали тисячники ми вже збирали, збираємо. Тепер наступні етапи нас чекають. 5-тисячники, 10-тисячники і скільки там на НСК? 70 тисяч. Навіть не пам'ятаю. Ну, знаєш, коли прийдуть, така ми порахуємо. Так. Власне, залишилось недовго. Давай далі, до музики. Нам дуже пісня хочеться. «Слово даю» — це перший трек, який ми видали в умовах карантину. Малесенький екскурс в дитинство. Привіт, дитинство, місто, на вулицях так тісно, як мріємо в кишенях моїх. Скупі хлопчачі сльози ховаю на порозі, щоб мама не побачила їх. Я просто хотів знати, чому відлітають у вирі птахи. Слово даю, я буду першим. Слово даю, і де б не були ми. Слово даю, під саме серце. Слово даю, допоки поруч дим цигарок з ментолом,
так ти удвох зі школи спіхається хитке гашення. Клин клином випив бінго, чи світить вища ліга для хлопців, що живуть на вмання. Можливо, щастя інше, уява наша грішна намарила солодкий джекпот. Рубці народять квіти, а нам з тобою жити, допоки не почнеться бото. Слово даю, слово даю, я буду першим. Слово даю, слово даю, єдине поле ми. Слово даю, слово даю, під саме серце. Слово даю, слово даю, допоки поруч ти. Не знався, люба, домішня. Вітер в спину, я не кину. Від дитинства місто, ми так втомились вісно, котити вгору камінь життя. Я можу щось не мати, мені треба знати, що ти зі мною йдеш до кінця. Слово даю, слово даю, я буду першим. Слово даю, слово даю, єдине поле ми. Слово даю, слово даю, під саме серце. Слово даю, слово даю, допоки поруч ти. Я не здався, люба, домішля. Вітер в спину, я не кину. Я просто хотів знати, чому відлітають у вирі птахи. На Київ.ФМ абсолютно наживо грає гурт «Фіолет». До речі, про що мріяв в дитинстві маленький Сергійко? І коли прийшов до того моменту, що вирішив піти в музику і нею заробляти? Я ніколи не мріяв стати музикантом, наприклад. З класу 6-7 я мріяв стати письменником. Потім мріяв стати агентом ФБР, типу так, Фокса Малдера, який займається розслідуванням паранормальних явищ по всіх закутках Америки. З дечим склалося, з дечим не склалося. Ну, з літературою склалося. Мріяв стати футболістом, але теж не склалося. Поступив на спеціальність політології, яка мене в результаті з музикою зв'язала. Ледь не випадково зайнявся музикою після років громадсько-політичної діяльності і політичних амбіцій. І от така от історія. А, до речі, зараз не хочеться повернутися до якихось політичних моментів? Абсолютно ні. Балотуватися кудись, вирішувати долю країни, як всі ні. Наші актори і співаки пішли? Ні? Ні. Наразі чому? Ні. Тим паче ти маєш освіту. Наразі ні. Ну, освіта ні про що не говорить. Потрібно мати практичний ресурс життєвий, і я навіть не про фінанси говорю, а розуміння питань соціальних, економічних, ще якихось, як мінімум орієнтуватися про вартість платіжок на газ, на ще якісь такі речі, я в цьому ніфіга не орієнтуюся наразі. Можливо, якби я дійсно там планував би йти балотуватись, то я підтягнув би оцю частину, значить. Теоретично. Так, тоді, але поки немає. Від тебе, краще вже доросле кіно, якщо від людини, яка ніфіга не понімає у цій справі, три речі, які потрібно в Україні змінити, щоб стало жити краще. Як ти думаєш? Я буду на твою думку. Мислити дуже приземлено. Дороги. Так. Дороги. І ще раз дороги. Ну, абсолютно приземлено. Абсолютно. Людина, яка просто ходить і їздить по дорогах. Далі пісня від тебе. От ще одна музична дорога для нас, вона да. Називається «Стежка». О, вона не про дороги, вона про ті маршрути, які ми ходимо, коли доріг немає. І вона трошки про далекі океанські краї. Давай. Музика.
і світло вечірнє в волосі твоєму, як знам. Дякую, що ти є моя така незалежна, і наша любов на скрипучих отельних ліжках. Я усе віддам за наше тихе щастя, і хай ураганами лютими криє життя. Я усе віддам, на півшляху не здамся, пройти б його разом з тобою і до кінця. Там, де нас не було, хвилі сліди змиваю, і я тепер знаю, який на смак мій краль. Дякую, що ти в нашому маленькому раю, і я так боюся розбити цей тонкий кришталь. І десь наодинці там вночі на березі моря, де вітер нагадує теплі торкання твої, ми дивимось різних обійм на ті ж самі зорі. Я більш не знаю, як там без мене тобі. Пальцями вічні словлю, скучу, чекаю, люблю. Там, де нас не було, запах рідного дому, і без репетицій нам випало мчати життям. Дякую, що ти є рідна, як мамина мова, і наша любов, наче стежка, готована нам. Я усе віддам за наше тихе щастя, і хай ураганами лютими криє життя. Я усе віддам, на півшляху не здамся, пройти б його разом з тобою і до кінця. Пальцями вічні словлю, скучу, чекаю, люблю. Гурт «Фіолет» на телеканалі «Київ» та на радіо «Київ 98 FM». Слухати і дивитися можна абсолютно наживо. Це промус наживо. Я знаю, яка буде наступна пісня, і тому відразу хочу спросити в тебе про дружбу. Що для тебе дружба? І я не знаю, скільки було друзів, скількох ти вважав такими, яких, можливо, не стало за якихось причин? Ой, ну це дуже складне питання. Я не з тих людей, в кого дуже багато друзів. У мене з багатьма дружні, приятельські стосунки, але в силу того, що я десь, можливо, частково неявний інтроверт, крайньо близьких людей у мене не так багато. І, в принципі, я і сам себе достатньо окей почуваю, але мені важливо, там, щоб в колективі, якщо мова про «Фіолет», там, і про той же фестиваль «Бандерштат», яким я вже 15 років займаюся, щоб був здоровий, дружній мікроклімат. Для мене це важливіше за будь-яку там відвертість, можливість поговорити. Але загалом дружба – це коли, як мінімум, тебе не осуджують за якісь твої вчинки, приймають твоїх і хороших сторонах, і бачинах, з мудрістю і розумінням того, що в житті різне трапляється, і не суди, і тебе не будуть судити. Це якщо до такої геть глобальної мудрості вдаватися. От, але в мене різні є життєві досвіди. Люди, яких я вважав друзями, являлися зовсім не друзями. А тих, кого друзями не вважав, в певний момент проявляли себе як справжні друзі, тому я більше не вішаю ярлики на людей. Ти друг, ти не друг. От. І не зарікаюся особливо.
Пісня «Давай залишимось друзями» — це автобіографічна? Можливо, але я вже точно не пам'ятаю. Давай тоді її зараз почуємо. Ти можеш лишити ці стіни, то серце не лишиш ніяк. Як же будиночок наш на розі двох вулиць, каліпсо в сандалях між квітів у райських садах. А як же усе, що між нами, так і не збулось. Не в'януть нарциси й такої актриси, як ти не зустріти мені. Очі південні твої мені стали музами, мені стали музами. І очі південні твої, давай залишимось друзями, залишимось друзями. Що там під светриком твоїм думав крила завжди? Ми вічно шукаємо щастя, де інде, коли воно в нас під носом. Ніжність на моді, але пам'ятаєш металиків в животі. І як ми з тобою під літнім дощем гуляли босі. Не в'януть нарциси такої актриси, як ти не зустріти мені. Очі південні твої мені стали музами, мені стали музами. І очі південні твої, давай залишимось друзями, залишимось друзями. Часу не мали монамі, вся мудрість в усмішці бути. Чим важче, тим легше сміється той, хто сміється і у біді. Цю пісню тобі я написав на мові вечірніх вулиць. Мурахи спиною, я буру стіною на небі і на землі. Не в'януть нарциси такої актриси, як ти не зустріти мені. Очі південні твої мені стали музами, мені стали музами. І очі південні твої, давай залишимось друзями, залишимось друзями. І очі південні твої мені стали музами, мені стали музами. І очі південні твої, давай залишимось друзями, залишимось друзями. Київ FM слухаєте ви та дивитесь телеканал Київ. Я нагадаю, що і на нашому YouTube-каналі та на Фейсбуці можна все це переглянути. Ну і, звісно, сьогодні у нас гурт «Фіолет», абсолютно наживо, акустичний концерт. Придбати квитки, онлайн-квитки, так би мовити, можна. Ось зараз ви бачите на екрані номер картки сюди і відправляйте ваші заощадження. Наступна пісня. Мені вона схожа на назву якоїсь інформаційної агенції. КБК, да? Так, Київ, Берлін, Київ. Насправді це... Знаєш, я подивився у трек-ліст і думаю, так, блін, не буде моєї улюбленої пісні. Ти знаєш, що ця пісня, яку я люблю дуже і дуже, більше з усіх твоїх. Чому ти скоротив її так? Це для себе? Ні, це часто музиканти таке роблять, коли є назви, які складаються з кількох, з трьох чи трьох більше слів, ми робимо абревіатури. Базики і так все розуміють, КБК там, туди-сюди, Київ, Берлін, Київ. Для нас це зрозуміло. Це внутрішня корпоративна мова. Давай тоді, не скорочуючи, давай. Від початку і до кінця. Thank you.
на стартах, як шатли, є море, як снайпери, під ногами паркет затертий, не витримує колотнечі, час взувати осінні мешти і діставати з поли шафи, та взуваємо одне одного і дістаємо до ворожнечі, наче сто себе вивів, Київ, Берлін, Київ. Усе наперед проплачено, помовчимо, може поплачемо, на чисту себе вивів, Київ, Берлін, Київ. Усе наперед проплачено, помовчимо, може поплачемо. Нас чекають нові вершини, на балкон кинув літні шини, 10 разів перевів будильник, вкотре з іншої встав ноги. Осінь темним циклоном суне, стюардеси такі красуні, хто з нас першим піде на зустріч, ми ж з тобою не вороги. На чисто себе вивів, Київ, Берлін, Київ. Наперед проплачено, помовчимо, може поплачемо, на чисто себе вив, Київ, Берлін, Київ. Все наперед проплачено, помовчимо, може поплачемо, може поплачемо. Значно важче любити живих, ніж зі щемом дожити за мертвими. Я не знаю, коли поміж нами упадеться берлінська стіна. Ми ще можемо бути щасливими, проте можемо лишитися впертими. І напевне, коли ще заплаче і той, що по ньому ридала вона. На чисто себе вивів, помовчимо, може поплачемо, на чисто себе вивів, Київ, Берлін, Київ. Усе наперед проплачено, помовчимо, ну може поплачемо, може поплачемо. Гурт «Фіолет» сьогодні на Київ ФМ та на телеканалі «Київ». Це «Промус наживо». Я нагадую, що ми зустрічаємося кожної неділі тут о 13 годині. Далі пісня, яка мені чомусь дуже схожа на ту, яку ти співав тільки що. От не знаю чому, мені як є між ними щось. Це просто продовження. Це продовження. Мені так чомусь... «Київ, Берлін, Київ» – продовження коханої. От мені чомусь так завжди здавалось, хоча ти ніколи про це не казав, але вони в плейлісті стоять поруч і... Сьогодні, а зазвичай ні. Ні, у мене маю на увазі, да. І вона так ніби одна довга-довга пісня. То коли в літаку десь літиш, собі слухаєш, як на одній хвилі. Це добре. Тому ти і тут не розділяєш, так? Да? Давай тоді. Черговий маршрут від твого порога, і очі твої обіймають за плечі, черговий без тебе в дорозі вечір, плацкарти, купе, кіно, маршрутка, обличчя ховаю за комір куртки, вписка, квартира чужій кухні, запахи інші сни каламутні. Неможливо уявити світ, де будеш ти. Thank you.
До зустрічі, кохана, я писатиму і ти мені пиши. До зустрічі, кохана, маяку мені здаля своїм світи. Без голосу викричав душу в старий мікрофон. У слухавку просто мовчу, ти усе розумієш. Все наше життя – це один непростий марафон. І добре, коли в тебе є щось таке, в що ти віриш. І добре, коли за спиною у тебе вона. Тональності правильні ловить розгублені ноти. Все наше життя – це між пальців пісок і вода. І добре, коли хтось заколотив вічно проти. До зустрічі, кохане, я писатиму і ти мені пиши. Ей-рей-рей-рей. До зустрічі, кохана, маяку мені здаля своїм світи. До зустрічі, кохана, я писатиму і ти мені пиши. До зустрічі, кохана, маяку мені здаля своїм світи, своїм світи, своїм. Повернуся вночі, не будитиму лиш обійму. Мерехтить за вікном золотими вогнями столиця. Я додому прийшов, і хоча все життя своє йду. Ти мій дім, ти моя незборима фортеця. На Київ ФМ музичне шоу про мус. Сьогодні тут наживо грає гурт «Фіолет». Хто хоче подивитися на нас красивих, вмикайте телеканал «Київ», і все це можна ще спостерігати також на нашому Ютубі і на Фейсбук. Звісно, друзі, ті, хто слухає зараз в радіо, не розуміють, про які цифри і картки я кажу, але можна придбати онлайн-квиток на наш концерт. Власне, кому хочеться заплатити за творчість, за цю красу музичну, будь ласка, гроші можна перераховувати на картку, яку ви бачите на екрані. Всі наші ефіри зберігаються, тому передивляйтесь, ставте пальчик вгору, ну і, звісно, рекомендуйте друзям. Наступна пісня для мене теж дуже дорога, я тобі хочу сказати. Перших своїх 27 кеме в Голосіївському лісі я зробив під неї та під есемески до Бога. Романтика. Глибоко копаєш. Так, я взагалі це дві перші пісні, які я почув. Я тобі колись розповідав цю історію, і я їх дуже-дуже довго додир заслухував, ну, а потім зрозумів, що в тебе є ще декілька пісень, і навіть не декілька, декілька ціла купа, альбомів. Да. Ціла так, купа альбомів. Ми насправді не планували грати романтики, але ладно. Раз так, то так. Так, одну секундочку, мені треба... Відкрити ноти, так? Да? Та ні, забігти на улюблений сайт. Подивитися на слова. Я тобі можу підказувати, слухай, я їх знаю на пам'ять. Так. Ні, ну пісня насправді дуже і дуже крута. Ми вже зрозуміли, що в нас абсолютно інші аранжування пісень в акустиці, ніж ті, які в записі. Ну, слухачі, мабуть, теж розуміють, бо є категорія слухачів наших, які не наших, а взагалі в Україні. Я спостерігаю там неодноразово там, на концерт, після концертів інших артистів, що шанувальники обурюються, що пісні не впізнати. Ну, наші аж настільки не впізнати, але ми все одно змінюємо під кожен наступний тур часткове аранжування, щоб по 5-10 років не грати пісню в тому самому ключі, настрої і всьому іншому. Мені іноді здається, що слухачі взагалі не тільки в Україні, а в всьому світі плутають багато речей. Голос, наприклад, і тембр.
кажуть, ні, взагалі так погано співає, так мені не сподобалось, да? Ну там на когось іншого. А здається, там, що це була якась людина, яка бере всі 5 октав, але просто в нього дуже неприємний тембр голосу. Каже, ні, не вміє співати. Так, так і з музикою, з аранжуваннями. Але ми романтики, тому ми за позитивне світосприйняття. Так, ну я сьогодні роман. Змінив вашу програму, змінив ефір, і тому абсолютно не передбачено. Одна земля під ногами, одне таксі, одна пісня, один опівнічний дзвінок. Не описати словами цю магію і цей зв'язок. Така романтика і хвилини, що варті усього людського життя. Така романтика у грудях б'ється на виліт, моя найкраща весна. Та зустріч не випадкова, минулим жити не хочеться, хочеться далі йти. Пісні обличчя попу, і так важливо, що десь вдалині у мене досі є. Така романтика, і є хвилина, що варті усього людського життя. Така романтика у грудях б'ється на виліт, моя найкраща весна. Одна земля під ногами, і вечір пояний квітом бузковим не хоче іти. І все, що станеться з нами, хай буде виключно з нами, то наші з тобою хрести. Така романтика, і є хвилина, що варті усього людського життя. Така романтика у грудях б'ється на виліт, моя найкраща весна. Гурт «Фіолет» сьогодні у нас на «Київ.ФМ» та на телеканалі «Київ». Ти ж розумієш, що без романтики я тебе відпустити не міг. Весна, травневі свята і, власне, вся ця романтика в столиці просто неймовірна. Ми, на жаль, будемо казати один одному до побачення і від тебе побажання весняні для всієї столиці. Всім бажаю максимально кльово провести найближчі півроку, як би там не складались події в країні з карантинами, з локдаунами. Знаходити щастя і в тих речах, які здаються буденними, щоденними, які з часом перестаєш цінувати, бо, як показує досвід, коли втрачаєш їх, раптово починаєш їх цінувати. От. І, звісно, здоров'я і незмінно хорошої музики в ваших навушниках, колонках і колонках радіоприймачів. Для цього це тобі доведеться Фіолет ще завітати до нас. Обов'язково. І поспівати. Запрошуємо всіх принагідно на всі наші турові концерти в кінці травня, початку червня. Інформацію про них можна відшукати на будь-яких наших сторінках, в будь-якій зручній для вас соцмережі.
Будьте щасливі. Тож підписуйтесь на Фіолет у Інстаграмі, у Фейсбуці, ну і, звісно, додавайте наші соціальні мережі. А я вам кажу, друзі, до зустрічі рівно за тиждень на Київ.ФМ та на телеканалі Київ. Не забувайте заходити до Ютубу, ставити пальчик вгору, писати коментарі і, звісно, поширювати відео. Завжди ваш Андрій Карнаухов, сьогодні гурт Фіолет, і до зустрічі. Пока!